Ремонт 100-метрового мосту в селі Сімер планують завершити до кінця листопада. Цей мостовий перехід вже давно перебував у занедбаному стані і потребував якісного ремонту. Поки погода сприяє, дорожники активно працюють над проектом. Завершити його планують вже за 2 тижні. Також на Ужгородщині завершують ремонт однієї частини мостового переходу. Ремонтні роботи тривають на різних ділянках маршруту міжнародного значення М06 Київ-Чоп. Між селом Тиглаш та містом Чоп фахівці працюють одразу на 3 мостах. На одній смузі першого мосту зі сторони Чопа підрядна організація вже завершує укладання асфальтобетону. Роботи тривають в межах президентської кампанії «Велике будівництво».